42 роки в мене мистецького стажу, за 42 роки я ще не бачив такого факту браконьєрства, такого жорстокого відношення до тварин. У кабінеті голови Бердичівського товариства мисливців та рибалок величезний стіл, завалений речовими доказами кричущих злочинів. Шкури вбитих зайців, бобра, ондатри. Є навіть рідкісні червонокнижні тварини, яких нам із вами годі й побачити. І вбивства зовсім свіжі. Жиросні панорки, видно, що знято недавно. На підлозі шкура самця козулі навіть із головою. Її здерли з тварини буквально напередодні. А самого козла страшно навіть уявити. Схоже, задушили. 3 роки козел. Він був, петля в нього була на шиї, тому що коли ми проводили дослідження, то тут від петлі полоси такі. А ось і знаряддя вбивств – петлі та металеві капкани. Їх десятки. Все це вилучили, не повірите, в однієї людини – мешканця села Реї на Житомирщині. Його спіймали самі обурені мисливці. На нього неодноразово поступала інформація від мисливців, від жителів, що він займається браконьєрством. Поступила інформація, що він за сарайчиками знімає. От ми з Єгером виїхали. Коли браконьєра застали на гарячому, викликали поліцію. На цих аматорських кадрах видно, як він зносить шокуючі докази злочинного промислу. Ось з-поміж дощок витягає миску з іще теплим м'ясом. Його звуть Володимир. Шкуру та голову обдертої тварини чоловік заховав у мішку в кущах за іншою будівлею. Ось він його виносить. Слідчий записує в протокол. Наступна знахідка знову шокує. Ми всі мисливці, ми знаємо, що це такі з кров'ю, це тільки у дикої тварини може бути. А ще риболовні сітки, петлі, капкани та опудала хижих птахів, полювати на яких заборонено. Ми знайшли, що це канюк. Звичайний, ястреб великий, два, ну і так, дивлячись по цьому, що це шуліка. На все, що ви тут бачите, полювання в будь-який час заборонено. Володимир навіть не зареєстрований як мисливець, але чому ж поліція досі не відкрила кримінальне провадження? Тушку тварини було направлено на дослідження, на встановлення причини смерті. На даний час також працівниками поліції встановлюються свідки та очевидці, які могли бачити, що дана особа причетна саме до скоєння даного злочину. Чому ж у поліції все так складно, коли у мисливців уже є висновок ветеринарів про причину смерті козулі? Причина смерті – гостра крововтрата внаслідок використання вогнепальної зброї. Упійманий чоловік раніше вже навіть сидів у в'язниці, крав у людей худобу і забивав на м'ясо. Він сидів у тюрмі, за года 3 він вже не сидить. Тому що раніше ходив, крав рови там оцього, а зараз не ходить, я другим займаюся. А значить, є якісь люди, які приїжджають, йому на попит, йому платять за гроші. Офіційно Володимир ніде не працює, та й господарства великого не тримає. За що ж він живе? Що займається, те, що він осінь, це він на грибах. Це він збирає гриби, з мамою ходять, і ягоди, що там це вони продають. Мама пенсію отримує, і це вони з цього живуть. А ось і сам Володимир. За іронією долі, його прізвище – Козел. Каже, козулю не вбивав, а знайшов на дорозі. Я не вбивав. Машина збила, все. Без коментарів. А де ви знайшли тварину? Метрів 600. А як ви можете пояснити наявність інших шкірок маринованого м'яса у банках? Без коментарів, я сказав. Тільки уявіть, для поліцейських головний аргумент – це пояснення самого браконьєра. Невже навіть провадження не відкриють? Адже збиток державі лише за приблизними підрахунками – понад 100 тисяч гривень. А скільки ще тварин може бути на рахунку офіційно безробітного колишнього зека? Мисливці обіцяють, так просто справу не покинуть. Якщо будемо добиватися через суд, громаду підключимо, таку людину… Ну, в кавичках, от, не можна от, так відпускати це все. Обов'язково ми будемо наказувати їх.